Навряд чи дніпропетровці розраховували на позитивний для себе підсумок матчів у Черкасах. Та й приїхало їх лише восьмеро. У першій грі вже в стартові хвилини господарі почали трощити суперника – 18-2, скориставшись невпевненими діями динамівців у захисті. Надалі баскетболісти МАП лише нарощували свою перевагу, яка у підсумку склала 42 очки. По 15 пунктів у складі черкащан набрали Насенік та М'якінін. У другому поєдинку перевага МАП була не такою відчутною, але навряд чи хто сумнівався в остаточній перемозі лідера. Щоправда, в першій половині зустрічі гості завдяки трьохочковим далеко не відпускали черкащан. Однак після великої перерви все стало на свої місця. У підсумку наші земляки виграли з різницею в 16 очок і ще більше зміцнили своє лідерство у провідній вісімці. Команда Дніпропетровська много атакувала, но не самым высоким процентом, и они хорошо шли бороться на наше кольцо, а мы, к сожалению, не смогли отсечь дальний отскок, потому что наши игроки все время шли в ротацию и не успевали поставить спины игрокам своим. Вот. Ситуация такая, что мы будем стараться ее исправлять, есть над чем работать. Мы знали, что команда будет сложно выиграть две победы. Не ставилось это. Вот. Тем более у нас совсем противоположные проблемы, мне об этом не будем говорить. Нам было бы оказать как минимум достойную игру, хотя бы одну. Найближчих вихідних баскетболісти МАП зіграють у Харкові з командою «Авантаж Політехнік», яку, нагадаємо, здолали у півфіналі Кубка України. А наступні домашні поєдинки черкащани проведуть 28 та 29 квітня. Їхнім суперником буде запорізький «Авіастар». Олег Купса, Анатолій Усіков, «Віка новини».